Псалом 52. Диригентові. Повчання Давіда. Коли ідумеєць Доїк прийшов і сповістив Саулові, сказавши йому: «Давід приходив у дім Ахімелеха. Горобрий, чому ти вихваляєшся злобою? Адже Боже милосердя постійне, твій язик сплітає згубні речі. Він, наче гостра бритва, чинить зраду. Ти любиш зло більше, ніж добро, а брехню більше, ніж правду. Тобі підступницький язику любий, лиш наклепницьке слово. Через те Бог знищить тебе назавжди. Він вирве тебе і позбавить тебе. Шитла викоренить тебе зі землі живих. Побачить це праведні і злякаються вони, сміятимуться з нього. Ось чоловік, який не Бога, обрав своїм захисником, а понадіявся на своє велике багатство і був сильним своїм лиходійством. Я ж наче зелене оливкове дерево в домі Божому. Я покладаюсь на Боже милосердя. Повіки вічне, я славитиму тебе повіки за все, що ти зробив. Твоє ім'я звіщатиму серед святих твоїх, бо воно чудове. Амінь.